сьогодні для мене означає бути спроможною взяти свою техніку в будь-яку точку світу, по суті, взяти свою роботу з собою. Позитивно дивлюся на майбутнє, тому що бачу, які перспективи є для моєї професії. Мені пощастило, я вже займаюся тим, чим я б хотіла займатися. І в світі минулого, і в світі майбутнього я би хотіла займатися тим, чим я займаюся зараз. Створювати ілюстрації. Я не вірю в те, що роботи замінять взагалі всіх. Роботи просто замінять якусь нашу роботу, цю таку буденну. З новими методами я зможу якось інакше себе проявляти. І нові технології, вони допомагають розвиватися швидше. Ми вже відкриваємо якісь неймовірні речі, наприклад, той же космос. Ти живеш в час, коли ти можеш побачити фото чорної діри. Ну, це ж неймовірно. Коли прийшло завдання подумати над тим, як технології вплинуть на майбутнє, чи пофантазувати про це, яким буде це майбутнє, яким буде наше життя, в моїй ілюстрації можна побачити якісь фантазії на тему того, як ми будемо взаємодіяти з житлом, яке воно буде. Великі мегаполіси, там ніби немає території, але насправді вона є на останніх поверхах, і було б класно, якби це були такі сади або оранжереї, де люди могли б самі вирощувати, і на першому поверсі вони живуть, а на останньому в них їх їжать. На першій ілюстрації зобразила таку як черепашку робота, яка займається паперовою роботою, а інший робот їй систематизує ці дані. А у другій ілюстрації я зобразила робота-хробота, це садівник. Для мене це такий новий досвід, коли ти працюєш на... Тобто це ноутбук, але в тому числі він працює як планшет, по якому відразу ти можеш відчути дотик до екрану і як іде лінія. Інші тактильні відчуття. В цілому відчувається як такий єдиний організм, і це цікаво. Він вигідний у випадку подорожей, він є легкий, він досить такий міцний, він металевий, тому не думаю, що з ним може щось статися. Працювати відразу на екрані для будь-якого художника – це дуже великий кайф, тому що ти багато знімаєш з себе якихось таких дрібних рухів, які сповільнюють роботу. Це взагалі супер. Я не з тих людей, які вважають, що в майбутньому все буде страшно і станеться якась техногенна катастрофа. Люди мають бути більш сміливішими і вони мають вірити в те, що всі вони творчі, що кожного з нас є творче начало, навіть якщо людина займається зовсім іншою професією. Ми вже відкриваємо якісь неймовірні речі, наприклад, в медицині чи в технологіях для тих же митців. Мені здається, нас чекає багато цікавих речей.